Епідемію ВІЛ-СНІД зупинити можна. Про це заявили активісти всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом. Запобігти поширенню вірусу можна вже за декілька років, якщо кожен хворий отримає антиретровірусну терапію. Вважають таке лікування ВІЛ-інфікованих найефективніше, застосовують його у всьому світі. В День пам'яті людей, які померли від СНІДу, про це нагадали і в Кіровограді. Деталі в сюжеті Марії Старости. За роки епідемії в Україні від СНІДу померли майже 40 тисяч людей. Усі вони могли б жити і до сьогодні, якби отримували належне лікування, кажуть лікарі. ВІЧ-інфекція – це заболівання, з яким можна, якщо вовремя обратитися і лічитися, це заболівання, з яким можна почувствувати себе повноцінним чоловіком, здоровим, благополучним, рожати дітей і створювати сім'ї. Наразі в Кіровоградській області ВІЛ-позитивних людей близько 2,5 тисяч. І тільки половина з них отримує антиретровірусну терапію. Хоча лікуватись повинні всі інфіковані, говорять активісти. Бо ж це найефективніший метод зупинити епідемію. Міжнародно доказано, що антиретровірусна терапія, вона робить кров ВІЧ-позитивного чоловіка абсолютно безпечною. Этот чоловік перестає передавати вірус при абсолютно будь-якому опасном поведении другому человеку. Поэтому мы сегодня говорим о том, что антиретровирусная терапия, она обеспечивает полную остановку эпидемии ВИЧ-инфекции в Украине и стопроцентно сохраняет жизнь ВИЧ-позитивному человеку. Але таких препаратів у вільному продажі немає. Їх повинна забезпечувати держава. Місячне лікування одного пацієнта 10 років тому коштувало близько 10 тисяч гривень. Щороку антиретровірусні препарати дешевшають. Это, скажем так, от сотен до тисяч гривень в місяць, в зависимості від схеми. Кошти, які виділила держава на лікування цього року, вистачить на 40 тисяч пацієнтів. Ще 20 тисяч хворих лікуються за рахунок глобального фонду. При цьому ВІЛ-позитивних людей в Україні налічують близько 250 000. Мы сегодня призываем правительство Украины перестать тратить деньги впустую и обеспечить всех ВИЧ-позитивных пациентов необходимым, жизненно необходимым для них лечением, антиретровирусной терапией. Але окрім недостатнього фінансування є ще одна проблема. Більшість людей про свій ВІЛ-позитивний статус не знає, тому для кіровоградців активісти провели тестування. Його вирішила пройти і я. Робиться все це за цими зачиненими дверима абсолютно безкоштовно і анонімно. Ця процедура проходить швидко. Для цього потрібно лише 2 каплі крові з пальця. І вже за 5 хвилин я дізнаюсь про свій результат. Я вас вітаю, у вас тест отрицательний. Дякую. У вас немає нічого. Пані Катерина говорить, з кожним роком бажаючих здати тест на ВІЛ стає дедалі більше. Зробити це можна у будь-який день. Можна прийти на Комарова, виходить, спеццентр, і кожного дня на протяженні з 8 до 3 вони можуть з мого прийти і також дати анонімно, безкоштовно тест на ВІЧ. Тестування на виявлення СНІДу лікарі рекомендують проходити хоча б раз у рік. Марія Староста, Анатолій Басистий, День за днем.